В Україні піскочать ціни на горілку. Державне підприємство «Укрспирт» повідомило виробників про підвищення з 5 липня цін на спирт на 12%. Таким чином, за підрахунками спеціалістів, півлітра оковитої подорожчає щонайменше на 1-2 гривні. В «Укрспирті» кажуть, такий крок вимушений, мовляв, зростає собівартість виробництва. Своєю чергою експерти зернового, газового та нафтового ринків стверджують, що вартість енергоносіїв, а також пшениці, основної сировини для виробництва спирту, не змінилася.